Владислава Опольського. Між іншим, на будівництво костелу Святого Христа і фундацію на будівництво монастиря та костелу Святого Антонія Падуанського у Львові 4 століття тому. 30 років після відновлення постійної присутності ордену в Україні у нових суспільно-політичних умовах. Виконуючи волю братів, згромаджених на звичайному капітулі провінції Святих Антонія і блаженного Якова Стрепи ордену братів менших конвентуарних францисканців, який відбувся в Карменжах в днях від 6 до 11 липня 2020 року, виражено в ухвалі номер 2, прийняті у відповідь на прохання братів, які там перебувають і служать, засновою провінційної Костолі Святого Христа в Україні. Є вона юридичною особою зі всіма обов'язками та правами згідно з загальним правом Католицької Церкви та власного ордену. Декрет вступає в дію 14 вересня 2020 року у свято Воздвиження Всечесного Христа. Ukrainę nie powiedzieli, że są takie nasze tereny.
Przemyśl, Krosno-Sanok, Koryniec też kiedyś należały do, czy Zamość, czy Biłgoraj. Sieją panikę w sąsiednich państwach, a tutaj papież i franciszkanie wyruszają do sułtana. Udało się im dojść do sułtana. Dlaczego Benedykt Polak? Ponieważ jako Polak znam język polski.